Це Валет і Поняшка. Йому 6 років, їй 8 місяців. У Миколаївському зоопарку поні живуть вже два тижні. Українським військовим вдалося евакуювати тварин з Херсонщини. Поні були виснажені і залякані, бо поруч постійно розривалися ворожі снаряди. Як тільки росіяни побачили, що ЗСУ рятують Валета і поняшку відкрили щільний вогонь. Та навіть, попри небезпеку, воїни 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу таки змогли вивести поні в безпечне місце. Воскресіння приходіла. Женщина, мать хозяина этих пони. Вот, хозяин ранен, он лежит в госпитале, на реабилитации уже чувствует себя уже хорошо, вроде как, Ну, так мать сказала. Вот, э, какая дальнейшая судьба этих животных ещё пока не определена, потому что действительно уникальный случай у нас нашлись хозяева, либо они будут их забирать этих животных, либо мы оставляем их себе и будем потом, э, приплот отдадим хозяевам. Ну как-то уже будем договариваться, наверное, уже после войны. Характер у пони спокійний і лагідний, розповідають працівники зоопарку. Тварини пережили стрес, тож нині адаптуються до нових умов життя. Зараз Валет і Поняшка знаходяться на карантині, це обов'язкова процедура для всіх нових мешканців. Шканців звіринцю пізніше їх переведуть до інших поні. А поки тварини мають цілий вольєр для прогулянок та відпочинку. Ну, та малишка трохи кусача. Вона любить куснуть. Він видите, як я на зубки показує. Тільки я дівчатка хороша животне живуть в бальшому вольєрі, хорошо себя чувствуют. Вот ми за ними наблюдаємо кормимо. Поні харчуються за спеціальним раціоном три рази на день. Зранку і ввечері Валети Поняшка їдять зелену траву в обід суміш зернових. Полюбляють і овочі, буряк та моркву. Олена Журавльова каже, впевнена, що незабаром тварини будуть сприймати миколаївський зоопарк як свій дім. Хоча на територію звіринцю час від часу прилітають залишки від ракет та снарядів, якими російська армія атакує Миколаїв. Тут про всіх мешканців дбають і люблять їх. Ми ділим точно всіх діяли. Ми ухажуємо за животними. Ми їх кормимо, убираємо, поїм. Ми не можемо ні прийти, ні, ні поухажувати за нашими животними, ані наші заложники в якої то мірі. Операція по рятунку підкова вкотре довела, що українці та ЗСУ не залишать в біді нікого, навіть тварин. Віримо, що зовсім скоро Миколаївський зоопарк зможе відкрити свої двері для відвідувачів. А Валет і Поняшка стануть новими улюбленцями і дорослих, і малечі. Наталія Засядько, Євні Гончаренко, телеканал Март для є новин.